Закидають тероризм. Окупанти в Криму затримали трьох активних учасників кримсько-татарського руху. За агресію на Азові та втручання у вибори США. У Вашингтоні готують новий пакет санкцій проти Росії. Щит Монтесуми у Мексиці виставили на огляд обладунки останнього імператора ацтеків. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського бійця поранено внаслідок ворожого обстрілу на сході країни. Попередньої доби противник 10 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Із протитанкових ракетних комплексів, станкових гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували наші укріплення в районах Авдіївки, Павлополя, Кримського та Новолуганського. А неподалік Водяного застосували заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. За даними розвідки, двох окупантів знищено, двох поранено. Трьох кримських татар затримали на окупованому півострові. Як повідомили в громадській організації «Кримська солідарність», російські силовики провели обшуки у селищі Октябрьське Красногвардійського району. Після трусу Решата Емір-Усеїнова, Арсена Абхаїрова і Ескандера Абдулгайнієва відвезли до управління ФСБ Сімферополі. За словами активістів, затриманим інкримінують участь в організації «Хізб-ут-Тахрір», яку в РФ оголосили терористичною. Московський суд відхилив апеляції і залишив під вартою ще чотирьох українських моряків, захоплених у Керченській протоці. У СІЗО вони перебуватимуть до 24 квітня. Таке саме рішення раніше ухвалили щодо 8 бранців. На черзі слухання стосовно ще 12 полонених. Засідання відбуваються у закритому режимі. Нагадаю, 25 листопада російські силовики захопили два українських катери. Буксир 24 членів екіпажів заарештували за звинуваченням у буцімто незаконному перетині кордону Федерації. Троє моряків зазнали поранень. Міжнародна спільнота вимагає визнати українців військовополоненими, однак Москва на це не погоджується. А після того, як Лефортовський районний суд продлив срок содержання під стражею, по ходатайству Следственного управления ФСБ до конца апреля в отношении 24 военнопленных украинских моряков, было очевидно, что апелляционная инстанция также не будет принимать во внимание международный статус военнопленных, не будет принимать во внимание доводы защиты относительно нарушений подсудности, поскольку по Третьей Женевской конвенции рассматривать такие дела могут только военные суды. И было совершенно очевидно, что оставят в силі постановлення суда першої інстанції. Рішення досі немає. Вже третій день Владиславу Мангуру обирають запобіжний захід. Учора засідання суду тривало до півночі. Зрештою, його відклали на сьогодні. Як відомо, голову Херсонської облради підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Напередодні він заявив, що нічого спільного із загиблою не мав. І звинуватив у замаху представника СБУ. У Службі безпеки це назвали абсурдним наклепом, адже саме їхні оперативники проводили розслідування і збирали докази. Нагадаю, торік улітку Катерину Гандзюк облили кислотою. Після десятка операцій вона померла у столичній лікарні. І у ці хвилини в окружному адмінсуді починається засідання, де суддя оголосить своє рішення, чи можна Ульяні Супрун повернутися до виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Яким буде вердикт, розкажемо пізніше, а тим часом напередодні Кабмін своїм розпорядженням уже повернув урядовицю на роботу. Уряд дозволив очільниці МОЗу підписувати важливі розпорядження, зокрема, затверджувати розподіл вакцин і препаратів у регіони, направляти на закордонне лікування українців, що стоять у чергах, продовжити процес будівництва дитячої лікарні Охматдиту. Також Кабмін вирішив звернутися зі скаргою до Вищої ради правосуддя щодо Сергія Каркашяна, який відсторонив Уляну Супрун від обов'язків міністра охорони здоров'я. У Рівному затримали Андрія Федорчука. В поліції вважають його лідером злочинного угруповання, причетного до вимагань, підпалів авто та залякування підприємців. Схопили підозрюваних на гарячому. Вони саме наказували бізнесмену сплатити 100 тисяч доларів. В автівці рекетирів силовики знайшли мішок доларів від чергової жертви. Банда Федора, як її називають у місті, тероризувала рівнян ще з 11-го року, написав у Фейсбуці заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброскін. Вони залякували містян та підприємців, відбирали у них бізнес і майно. Правоохоронці підозрюють жертв вимагачів ще дуже багато і закликають усіх потерпілих звертатися до поліції.
Пісок та сіль за ціною золота. На Львівщині директор одного з комунальних підприємств за державні кошти закупив кам'яну сіль та пісок за найвищою в Україні вартістю. Дешевше виявилося навіть у столиці. Христина Гашенко дізнавалася, чому посадовець так нещадно витратив бюджетні гроші. Інженер самбірського комунального підприємства показує господарство. От пісок. Сіль треба зайти всередину. Ці суміші закупили на сайті державних закупівель «Прозоро». За тонну солі місцевому приватнику заплатили майже 3 тисячі гривень. Це найвища ціна по Україні. В інтернеті ми знаходимо кілька оголошень щодо продажу солі. Приміром, у Києві тонну можна придбати трохи більше, як за 1000 гривень. Але возити звідти вийде ще дорожче, каже директор. Прорахувавши логістику, якщо ми прорахуємо логістику, 1300 кілометрів Самбір-Київ, Київ-Самбір, це вийде десь в районі 300-350 за тонну, якщо б ми брали 20 тонн, щоб ми везли. У того ж підприємця придбали й пісок 470 гривень за тонну, хоча значно дешевших пропозицій безліч. На скуп коштує 160 гривень в кар'єрі, плюс транспортування. 30 гривень за кілометр в обидві сторони рахується. За хмарною вартістю піску та солі, яку закупили комунальники у Самбірській міськраді, зацікавилися лише після публікацій у ЗМІ. Чи дійсно воно пройшло через Прозоро, яка була ціна, яка середня ціна була на ринку, будемо так говорити. І я можу дати відповідь десь після того, як мені наша економічна служба підготує довідку. Загалом за 3 місяці комунальники уклали з приватником 9 угод. Серед них не лише на пісок та й сіль, а ще й на щебень. Примірно, що саме ця фірма стала постачальником сумішей після того, як 3 місяці тому посаду директора підприємства обійняв Олег Квас. Але він нічого дивного в цьому не вбачає. Для мене немає значення, скільки на ринку підприємців. Схеми махінацій під час державних закупівель існують стільки ж, скільки й аукціони, кажуть місцеві активісти. Одна з найпоширеніших схем, коли угоди укладають знайомі або пов'язані між собою люди. Хтось збільшує ціну, хтось трошки дає менше, а хтось таку нібито найнижчу. Все залежить, напевно, від керівників і тендерних комітетів. Якщо тендерні комітети і керівники не збираються на тому заробляти свої відкати, то вони відслідковують реальні ціни. Довести в суді такі корупційні схеми посадовців під час закупівель майже неможливо, кажуть юристи. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. В Україні суд вперше виніс вирок за булінг. За цькування ровесниці покарали батьки учениці однієї зі шкіл Борисполя. Вона викладала в Інстаграм непристойні фото іншої дівчинки. На суді школярка свою провину визнала, тож вирок Феміди не надто суворий. З матері хуліганки стягнули штраф 1234 гривні. Нагадаю, в грудні парламент ухвалив законопроект протидії булінгу, який захищає дітей, вчителів та батьків. Раніше закону проти цькування в Україні не було. На Запоріжжі в райцентрі Приазовське масово звільняють з роботи діячів культури, а осередки, які вони очолювали, закривають. Вже не працюють творчі колективи, будинку культури, районна бібліотека та краєзнавчий музей. Мої колеги продовжать. Тетяна Кукла майже 20 років керувала дитячим хореографічним колективом «Фантазія». Тепер прощається з вихованцями. На згадку про виступи та гастролі в костюмерні висять тепер нікому не потрібні сценічні костюми. Ми оказались не в уділ, ми оказались не нужні. Це дуже обідно. А від тутешнього народного оркестру не залишилось навіть інструментів, тільки ось цей зламаний барабан та ноти. Звання «Народний колектив» просто так не дається, не всім колективам. Ну, тобто, звісно, це, ну, я вважаю, велика потеря для Приазовського. Розпалася й місцева рок-група. Тут тим більше ніде проводити репетиції. Все зараз розтащать, мені нічого не буде, молодежі нікуди буде. Там в підвалу збиратися, як говорити, будемо. Разом із місцевим будинком культури в Приазовському вже закрили 2 бібліотеки. На черзі – краєзнавчий музей. Персонал уже звільнили. Повністю піде деградація. Ми ж то починаємо все з культури. Причина закриття осередків культури – безгрошів'я, пояснюють місцеві чиновники. Замість 8 сільських рад до новоствореної громади увійшла лише одна, тож і в бюджеті порожньо. На баланс спромоглися взяти лише будинок дитячої творчості та музичну школу. Ці гроші взяти со статьи благоустрої. Ми собі віддаємо відчет в тому, що в 2019 році ми не залатаємо ні одної ями на дорогах, сільських поселкових дорогах, не повісимо ні одного фонаря.
Колись біля будинку культури облаштували свою місцеву алею зірок. Тут творчі колективи, які ще вчора прославляли район, а сьогодні опинилися на вулиці. На сцені палацу – остання репетиція хору ветеранів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Двоє чоловіків напали на прикордонника у пункті пропуску «Краківець». Мікроавтобусом вони планували виїхати до Польщі, але не мали на транспорт міжнародного страхування. Прикордонник зробив зауваження, на нього накинулися порушники. Згодом вони замкнулися у бусі. Звідти їх силомиць витягала поліція. За скоєння чоловіків оштрафують. $5000, щоб відкупитися від смертельної ДТП. Саме за таку суму слідчий Черкаського обласного управління Нацполіції обіцяв закрити кримінальне провадження. Здирника затримали під час передачі грошей. Спецоперацію провели СБУ, Генпрокуратура та Державне бюро розслідувань. У поліції підозрюють, слідчий брав хабарі постійно. Правоохоронці оголосили підозру і вирішують питання щодо запобіжного заходу. Шість тонн бурштину сирцю, понад півтонни обробленого каменю та 15 кілограмів прикрас вилучили працівники СБУ на Одещині. Нелегальне підприємство з обробки янтарю влаштував виходець з країни Східної Азії, а нині громадянин України. Він облаштував цех, склад та міні-гуртожиток для працівників. Як робочу силу використовував мігрантів. Готовий товар ділок переправляв контрабандою до Китаю. Далі історія про людську небайдужість. У Черкасах чоловік проплатив проживання в хостелі для пенсіонера, який опинився на вулиці, хоча має власне житло і родину. Деталі цієї непростої історії розкажуть мої колеги. Із повним пакетом продуктів Анатолій Шестопал прямує до міського хостелу. Там на нього чекає теж Анатолій. З пенсіонером хлопець познайомився у своєму під'їзді, де той ночував і грівся. Ось вам харчі, ви там подивитесь. До Черкас Анатолій Кульшан приїхав із Харківської області, де має приватний будинок. Пенсіонер розповідає, у Черкасах живе родичка, до якої їхав просити притулку. Зізнається, квиток купив на останні гроші, бо тікав від сина. Син мене б'є, старший, який проживає зі мною. Я йому об'ясняю, що я ще й батька, і... Ну, як тобі сказати, ти, якщо хочеш з ким-то битися, ти вибирай по собі суперника. Телефоном сільський дільничий розповів нам, що син Анатолія випиває і конфлікти в їхній родині трапляються часто. Це з батьком не можуть подивити будинок. Але коли заходить діло до якихось перевірок, я нічого не хочу, мені нічого не потрібно. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Хлопець намагався прилаштувати дідуся через соцслужби, але марно. Перетелефонував до соціальних служб велику кількість, але вони порадили звернутися до волонтерських організацій. Але, як скажімо так, воно все пішло колом. Тобто телефон за телефоном, потім номер за номером. У мерії кажуть, допомогли пенсіонерові та центру, в якому б надавали допомогу, таким людям в місті немає. Таким напрямком роботи займається громадська організація «Від серця до серця». Відповідно, ми з ними співпрацюємо. Зараз, на 2019 рік, близько півмільйона буде складати фінансова підтримка. Ось так виглядає приміщення благодійної організації. Тут так само, як і у хостелі. Але їхній контингент виключно безхатченки, колишні наркозалежні та люди з кримінальним минулим. Та й вільних місць зараз немає. Ми беремо людей, які проходять ресоціалізацію в центрі десь півроку. Ми по мірі можливості допомагаємо їм відновити документи, реєстрацію. У пенсіонера закінчується остання доба проживання у хостелі, яку проплатив рятівник. На більше ані у хлопця, ані у пенсіонера грошей немає. Тож Анатолію Кульшану знову доведеться шукати прихистку у під'їздах. Богдан Журавель, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.
Новий пакет санкцій проти Росії ініціювали у США. Сенатори представили законопроект, покликаний покарати Москву за втручання у президентські вибори 2016 року та агресію проти України. Список запропонованих заходів ділиться на дві частини. Перша передбачає обмеження у відповідь на втручання Кремля в демократичні інституції за кордоном. Друга стосується московської агресії в Україні. Санкції пропонують запровадити проти кораблебудівного сектора Росії та працівників ФСБ, причетних до захоплення українських моряків у Керченській протоці. У Болгарії виявили схеми виведення грошей з Венесуели. Йдеться про кошти державної нафтової компанії, які перераховували в один з місцевих банків у Софії. Агенція з питань нацбезпеки вже оголосила про перевірки в цій фінустанові. Як повідомляють місцеві ЗМІ, частину грошей встигли переправити на рахунки третіх осіб в інших банках. Інформація про підозрілі транзакції надійшла з дипломатичних та операційних каналів зі США. У Сполучених Штатах сьогодні згадують жертв кривавої бійні у школі Паркленда. Тоді 19-річний хлопець зайшов до приміщення і розстріляв учнів та викладачів з напівавтоматичної гвинтівки, яку легально купив у крамниці. Загинуло 17 людей, ще 15 дістали поранень. За числом жертв, ця трагедія перевищила всі аналогічні. Після у США здійнялася потужна кампанія щодо посилення правил на придбання зброї. Проте американська влада не погодилася на поступки. Щодня ми втрачаємо багато дітей, матерів, братів, сестер, батьків. І це великий сором, що наша влада не зробила нічого, взагалі нічого, щоб цьому зарадити. Знаєте, з нас досить. Наш рух проти зброї має на меті показати американцям, чого ми прагнемо. Адже вони, певно, ніколи не переживали такого жаху, як ми. Сотні тисяч людей вийшли на протести в Аргентині. Вони невдоволені зростанням тарифів і вимагають підвищити зарплатню, а також ефективніше боротися з безробіттям. Мітингарі перекрили дороги в Буенос-Айресі, це паралізувало рух в мегаполісі. Підняти тарифи, а також скоротити державні видатки від аргентинської влади вимагає Міжнародний валютний фонд. Торік у травні установа погодила для країн позику на 50 мільярдів доларів на порятунок від економічної кризи. Уперше за понад 100 років в Африці сфотографували рідкісного чорного леопарда. На світлину потрапила пантера з Кенії. Для того, щоб зробити таке фото, команда дослідників протягом року спостерігала за місцем, де раніше жила популяція цих хижаків. Відзняти рідкісну тварину пощастило британському фотографу Віллу Берарду Лукасу. Востаннє чорного леопарда камери зафільмували у 1909 році. Поки одні бідують, інші бенкетують. У Пхеньяні з нагоди вшанування дня народження Кім Чен Іра влаштували конкурс на найкращого кухаря. Узяти участь у престижному кулінарному заході поквапилися 300 охочих. Змагання триватиме 3 дні. Переможці оголосять 16 лютого в день уродин попереднього лідера Північної Кореї. За останніми даними ООН, не менше 43% населення країни потерпає через відсутність харчів. Може, люди здивуються через фестиваль куховарства, так це тому, що вони багато про нас не знають. Ті, хто запроваджують санкції, мусять зрозуміти, наш народ зможе прожити тільки розраховуючи на себе. У Південній Кореї розпочалися операції з порятунку собак із м'ясної ферми. Близько 200 псів з тамтешніх кліток волонтери доправляють у США та Канаду для реабілітації і пошуку господарів. За 4 роки активісти закрили вже 15 таких закладів. Загалом національна традиція вживання собачатини в їжу у Кореї стрімко пішла на спад. За опитуванням, її не сприймають уже понад 70% громадян. Тож фермери, що розводили тварин на забій, втрачають заробіток і змушені переорієнтовувати свій бізнес. Сьогодні у світі відзначають найромантичніше свято року – День Валентина. Його зустрічають з коханими. А тим, хто зі своєю половинкою ще не визначився, альтернативу пропонують литовські волонтери. Вони запустили сервіс знайомств, де кожен охоче може знайти собі друга. Щоправда, чотирилапого.
Ідеальне побачення на День Валентина навіть для самотніх сердець обіцяють литовські волонтери. І пропонують провести найромантичніше свято року в товаристві чотирилапих з місцевих притулків для тварин. Щоб допомогти знайти ідеального супутника, навіть запустили собачий онлайн-сервіс знайомств. У ньому все як у людей. У профілях з привабливих фото на вас дивляться очі, сповнені надії. Наш додаток GetPet працює як звичайна соцмережа для знайомств. Ви можете переглядати тут профілі собак. У планах зібрати в одному місці всіх чотирилапих з притулків Вільнюса та всієї Литви. І спростити процедуру приймання улюбленця в родину. Поки що сервіс працює близько місяця. У ньому вже зареєструвалося 500 людей. Були вже й кілька зустрічей, що називається наживо. У притулках для чотирилапих безхатченків очікують, що в День Святого Валентина бодай кілька люблячих сердець складуться в міцний тандем. І загалом на онлайн-допомогу покладають чималі надії. Сподіваюся, у нашому притулку поменшає тварин, адже ця соцмережа охопить більше людей, а отже зросте ймовірність, що хтось із них візьме вихованця собі додому. Працівники притулку запрошують гостей у звичайні дні, адже тут на них завжди чекають щиро люблячі та віддані серця, які можуть стати вірними супутниками на все життя. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. У Мехіко представили щит останнього імператора ацтеків Монтесуми. Оборонну зброю, який півтисячі років, виставили на огляд у Національному музеї історії. За словами кураторів експозиції, таких щитів у світі лишилося тільки 4. Цей виготовлений з шкіри онцелота, прикрашений тисячами пір'їн і золотом. Монтесума правив на початку 16 століття і загинув від рук іспанських колонізаторів. Це оборонна зброя, хоча такий щит більше використовували для церемоній, тобто не в бою, бо він надто крихкий і делікатний. Оформлення, колір пір'я, оздоблення багато що розповідає про характер самого Монтесуми. Щит зображає імператора як бездоганного воїна, а він таким і був. Сьогодні ввечері на співочому полі столиці стартує фестиваль китайських ліхтарів. Цю виставку з Піднебесної вже побачили в 40 країнах світу, а цьогоріч її вперше привезли до України. Як монтували інсталяції, бачила Юлія Касян. Будинок із печива, сади фламінго, екзотичні квіти та пави, карета для попелюшки. Гігантські інсталяції з китайських ліхтарів об'єднали в 30 тематичних зон. У кожній зо 20 різноманітних фігур. Більшість із них – герої стародавніх казок та легенд Піднебесної. В основному ми беремо традиційні фігури для нашої культури, такі як дракон, або як та, що за моєю спиною. Це традиційна китайська колісниця, але іноді ми використовуємо фігури з західної культури. На організацію виставки майстрів надихнуло свято ліхтарів. Його в Китаї проводять вже понад 2 тисячоліття. Кожна людина, що виходить на вулицю, запалює ліхтарик. Це означає, що вже відбувся весняний фестиваль. Ідея цього свята належить самому народу. Китай має багато талановитих майстрів, які можуть виготовляти такі ліхтарі власноруч. Лише в моєму рідному місті цією справою займається аж 50 тисяч людей. Для створення інсталяцій організатори використали близько 15 тисяч лампочок і понад 2 кілометри шовку. Встановлювали конструкції понад місяць. Основні роботи виконували 6 китайських майстрів. Зараз ми будемо вмикати всі ліхтарики. Для того, аби під'єднати до струму всю скульптуру дракона, майстер повинен бути надзвичайно акуратним. Цей величезний дракон – головний персонаж виставки. Він 5 метрів заввишки та 45 завдовжки. Інсталяція не просто світиться, а практично оживає на очах. Аніматроніка – це теж зовсім нова технологія. Це за счет цього голова дракона двигається, шевелиться. І йде ще й пар. Це головна фігура не тільки виставки, а наверняка ще в цілому в Китаї. Це якби символ такого Китаю – дракон. Тому він тут. Китайські ліхтарики світитимуть у Києві до 31 березня, а потім поїдуть далі мандрувати світом. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Перший день весни зустрічають Бангладеш. У столиці місті Дака влаштували сезонний фестиваль, який зібрав сотні людей. За бенгальським сонячним календарем це свято символізує життя, тож усі вдягаються у жовтий колір сонця. Весну зустрічають традиційними піснями і танцями. Такі новини на цю годину. О 17:40 зустрічайте у студії Ольгу Бондарчук. А я вітаю вас з Днем Святого Валентина. Бережіть своє кохання. Побачимось завтра на Інтері.